Кожен п'ятий продавець ужгородських ялинкових ринків торгує з порушеннями. Це показала сьогоднішня перевірка місць продажу в Ужгороді. За незаконну реалізацію новорічних дерев передбачений штраф до 1850 гривень. Чи можуть штрафувати покупця? З подробицями райду Ірина Крупко. Перевіряють тільки другого продавця і виписують перший протокол. У цієї продавчині тільки ЗО-20 деревцят, проте чіпів на них немає, як і дозволу на торгівлю. Тому видимо, хто ви є. А що ви торгуєте? Хлопці. Чуєте, чоловіка немає, а не пару діточок. Дочка немає, дві чоловіка, три штуки. Та я бачу, пане. Дочка маскарада, бачу, пане. Я бачу. Оглядають дозволи представники муніципальної інспекції та поліції. За незаконну реалізацію ялинок – штраф від 85 до 170 гривень без компенсації збитків, розмір яких варіюється залежно від товщини стовбура – до 10 сантиметрів – від 2,5 сотень до 1152 гривень, 18-сантиметровий стовбур – до 1852. Протокол виписують одразу, якщо товар розкладений в невстановленому місці, його просять прибрати. Відповідальність за, якщо відсутні документи, ми склаємо протокол. Протокол відправляється по місцю прописки, реєстрації даної людини. І вже, якщо це село, то сільській раді адмінкомісія засідає і виносить рішення, вже ж ніхто штрафує. Штраф від 350. Від 340 до 1750 гривень. На цьому чи не найбільшому ялинковому ринку в Ужгороді майже 70% продавців мають необхідні дозвільні документи. Будь ласка, дозвіл, чеки, проплату, проплата, да, підтвердження. То як має бути? Муніципали можуть штрафувати тільки за недотримання правил благоустрою. А от за транспортуванням, наявністю чіпу та дозволами на торгівлю стежать одразу кілька служб. Під час сьогоднішніх рейдів на ужгородських ринках виписали 12 протоколів. Поліція сьогодні склала два адміністративні протоколи за статтею 160, тобто несанкціонована торгівля, за це передбачений штраф у розмірі 70 неоподаткованих мінімумів. В області кожен день відбуваються такі відпрацювання у всіх районах. Це є створені спеціальні робочі групи, які проводять моніторинг на предмет несанкціонованих продажів ялинок. Багато ялинок на ужгородські ринки везуть із сусідньої Львівщини. Є й закарпатські вічнозелені. Вартість на них не відрізняється, запевняють торгівці. Вартість від 100 гривень і є ялинки, якими я торгую, 500 гривень навіть. Найчастіше беруть дешевші. У людей немає пенсії, зарплати. Не підняли, а ялинки в ціні підросли. Людям чіпи, чесно кажучи, то їм головне, щоб було дешевше ялинку купити. Середня ціна за погонний метр ялиці в цьому році складає 70 гривень, а спецстрічка, яка підтверджує легальність ялинки, коштує всього 63 копійки. Тож сертифіковане дерево не вартуватиме дорожче нелегального. І хоч відповідальність за незаконні ялинки тільки на продавцях, перевізниках і підприємцях, покупцям радять зважати на наявність спецчіпу, аби не провокувати нелегальні рубки. За 120 гривень нам віддали. Набагато більше, ніж торгоріч? Того році ми таку вже брали за 80 гривень. Чи дивитися, чи не ялинці чіп? Там були в них полосочки ці заклеєні чіпи, да. Ялинки порівняно з минулим роком здорожчали. Якщо раніше таке дерево, зібране з гілочок, можна було купити і за 30 гривень, нині важко знайти дешевше 40. А от за пишні і високі дерева вже просять і по пів тисячі. І в продовження ялинкової теми – традиційна рубрика «Громадська думка». Ми поцікавились в ужгородців, які ялинки цьогоріч прикрашають їхні оселі. Дивимось. Ну, штучно, тому щоб не шкодити природі, щоб більше ялинок збереглося. Такі природні, щоб запах був. Такі приємні спогади з дитинства. Ну, хочеться живе, щоб було. Цього року ми вибрали штучну ялинку, так як цінова політика живих ялинок дуже дорога. Користуємося штучною кожного року, тому тільки нові прикраси. Ну, я так гадаю, в цьому році це буде гривень 200. Я вибираю іскусну ялку, тому що її хватить на кілька років. А я взагалі не ставлю цього року. Це штучна ялинка, а в дитячу ми ставимо свіжу, але таку невеличку, чисто для дитини, щоб їй було приємно, щоб вона пахла. Я вибираю натуральну, живу.
пахнуть, щоб було свято, щоб вона була яскрава. А натурально взяли такі, що готові, маленькі. Одну маленьку на кухні, щоб було свіже, як кажуть, запах.